Представники півсотні об'єднань з 8 областей України беруть участь у форумі «Нові громадські організації. Від ідеї до дії», який відбувається в Тернополі. 42 з них створили громадські організації після початку повномасштабної війни. Одну з них торік започаткувала Аліна Атамась після переїзду з Харківщини на Тернопільщину. Об'єднання, яке вона очолює, шукає житло переселенцям в Гусятинській громаді. Відсутність постійного фінансування організації, каже жінка, одна з найбільших проблем. Ми знаходимо житло, по-перше. Я виставляю в себе на офіційних сторінках, що є таке житло з умовами, з описом, з фотографіями, зі всім. Далі люди, хто потребує, до мене звертаються. Ми з ними спілкуємось, я проговорюю всі умови, тому що ми зрозуміємо, що це будинки, як правило, в яких дуже давно ніхто не жив, і там водопроводу, як правило, там кухні, такого немає. Я йду, прибираю повністю будинок, підготовлюю, тобто ми приносимо продукти, постілі, подушки. Фінансування в нас немає, на жаль. У нас єдине, зараз ми виграли грант, ми реалізовуємо інтеграційні заходи і нам надали матеріальні цінності, тобто нам надали обладнання. Ми пишемо гранти, працюємо над тим, щоб залучити побільше фінансів, але наразі фінансування в нашій організації немає, все за свої кошти, своїми силами. Регіональна координаторка з розвитку спільнот переселенців у Тернопільській області, представниця громадської організації «Кримсос» Лукія Квич розповідає, на захід прийшла, щоб дізнатись про потреби нових об'єднань. Каже, зараз її громадська організація допомагає 20 організаціям з Тернопільщини, зокрема, шукати фінансування. Ми допомагаємо і навчанням індивідуальним для громадських організацій, консультуємо їх юридично, допомагаємо їм з написанням грантів. Самостійно також маємо гранти, які надаємо цим громадським організаціям, для того, щоб вони в подальшому могли брати відповідні нові вершини і збільшувати свою діяльність. Тому ми не можемо насправді собі дозволити, знаєте, там брати велику кількість цих ініціативних груп і громадських організацій, тому що, на жаль, наша робота, вона також, знаєте, не може охопити усіх, тому ми сконцентровані на певній кількості ініціативних груп і громадських організацій, які ми системно допомагаємо для того, щоб мати з цього певний якісний такий показник. Громадську організацію «Територія нових змін» Ірина Скуратко заснувала у 2019 році. Розповідає, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім через повномасштабну війну довелося змінити напрямок роботи. Громадська організація з самого початку спрямована була на розвиток соціального підприємництва, на розвиток економіки і громадського сектору як такого. Дуже багато нових напрямків роботи відкрили для нас для початку COVID, а згодом вже і повномасштабне, тому що як громадська організація ми на деякий час взагалі не реалізовували проекти, тому що ми повноцінно включилися в тему волонтерства, залучення ресурсів, розподілу його для ВПО, для військових. Тобто ми почали мережуватися з іншими організаціями, які працювали тут на території. Ми знайшли нові контакти, ми їх навпаки розвивали, ми шукали школи, які допомагали особистими якимись речами, або людей, які також сприяли. Аж згодом, десь приблизно за рік часу, ми вже адаптувалися і зрозуміли, що нам треба повноцінно включатися назад в громадську роботу, в грантові кошти і можливості такі, які відкривають якраз саме грантові програми. Форум громадських організацій у Тернополі триватиме 2 дні, розповів організатор заходу Максим Черкашин. Під час повномасштабного вторгнення громадські організації почали дуже швидко створюватись з ініціативних груп і дуже швидко розвиватись, прогресувати. Тобто, ще вчора була ініціативна група, сьогодні вже громадська організація, завтра вони вже подивлять проект, виграють, реалізовують. Ця динаміка є досить швидкою. І це певний такий унікальний випадок не лише в Україні, мені здається, в світі, коли йде дуже така інтенсифікація перетворення активних людей в громадські організації. І нам було важливо зібрати їх сьогодні, завтра і поспілкуватися, чому вони це зробили, як їм працюється, які точки росту, що з ними буде наступно. Року, можливо, вони можуть між собою трішки попрацювати, будуть якісь цікаві ідеї, можливо, будуть кооперації. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.